Ми знаходимося у Іршавській територіальній громаді, що утворилася у 2020 році шляхом децентралізації. Вона налічує 8 населених пунктів, а саме місто Іршава, що стало центром громади, села Лоза, Брід, Дубівка, Загаття, Ільниця, Олій та Чорний Потік. Загальна кількість мешканців складає понад 35 тисяч осіб. Ми відвідали територіальну громаду, аби дізнатися, як живеться в ній мешканцям, яких проблеми їх турбують та як, в свою чергу, місцева влада їх вирішує. Обговорюваним питанням є медицина. Деякі жителі громади задоволені послугами, інші ж навпаки розчаровані. Кажуть, обирають медичні заклади в інших містах. Я ще одних зарік, я казав, більш я туди йти, бо нараз умер. Боження так допекли, що підеш, покладуть, я написав це кури петицію, а вона не зазвітить мене, що в мене тільки гроші є на тут і ліки та й навкол. У хорошому стані. Мало тут і бігав чим. Пак ці таракани оті ці. Нічого нас не задовольняє, тому що нема порядку, що треба прийти щось лікуватися, то йдемо в Ужгород та Бумкачево з дитиною. Тому що тут у нас не дуже. В Іршаву почти не ходимо. Ходимо або до Мукачева, або в Ужгород. Як повідомляє директор Іршавської лікарні, за останній час ремонтні роботи почалися. Оновлюють палати, закуповують нові меблі. Також вдалося придбати кілька апаратів для діагностики. Суттєво покращили матеріально-технічну базу. В 4 відділеннях зараз робимо поточні ремонти палат, міняємо вікна, міняємо підлогу. Тобто рухаємося. У нас зараз ми закупили на протязі року новий УЗІ-апарат, діагностичну апаратуру, апаратуру для реанімації. Зараз на процесі закупка лапароскопічного обладнання. Тобто для того рівня, на якому зараз знаходиться Іршавський район лікарні, ми практично забезпечені. Хоча ми не попали в список опорних, але віднайшли кошти для закупівлі апаратури. Проте Іршавська лікарня до сих пір потребує апарат КТ, адже він просто необхідний їхній установі. Найболюча проблема у нас – це з року в рік встановлення КТ-апарату. Ото саме така точка, яка нас більше всього тривожить. Тому що зараз будь-яке медичне обстеження, будь-яка діагностична процедура опирається в відсутність КТ. І приходиться доводитися з виноградовим іскусством, що ставить незручно як пацієнту, так і нас. Голова громади каже, що за перше півріччя на медичну установу було виділено близько 4 мільйонів гривень. Наразі з бюджету громади не можуть виділити кошти на апарат. Сьогодні ми вкладаємо у вторинну медицину близько 6-7 мільйонів по прогнозу. 4 ми вже якби вклали для того, щоб забезпечити сьогодні тепло, вивіз сміття, каналізаційні моменти, подачу води, значить, послуги зв'язку і так далі. Це бере на себе сьогодні громада. Всі інші моменти законом передбачені. Оплата праці, значить, щодо фінансування потреб внутрішніх самого об'єкту, вони повинні це брати через послугу, яку вони укладають по пакетах інцезиву. Однозначно, значить, це проблема. Чому? Тому що вже практично всі наші сусіди його мають. Не можна сказати, що над цим питанням не велася діалога, не робилися якісь моменти, щоб затягнути сюди бізнес. В селі Ільниця медичну установу цьогоріч довели до ладу. Для того, щоб ми здійснювали повноцінний огляд наших пацієнтів, нагляд за ними, для того нас забезпечили всіма необхідними медичним обладнанням, комп'ютерним обладнанням, проведена повністю комп'ютеризація наших сімейних лікарів, щоб ми мали доступ. Значить, ми підключені до системи МІС Медеїр, у нас система працює. Проведені ремонт як наших вбиралень, щоб то перше, що забезпечено, потім проведення ремонту у кабінетах і тепер ви бачите, нам недавно провели, десь 2 місяці тому ми, наприклад, проводили ремонт, ремонту полового покриття. Якщо ж з медициною в Іршавській територіальній громаді є проблеми, то з дошкільними навчальними закладами все відносно в порядку. Жителі громади задоволені. В садочку працюю і дуже задоволена. Тому що бачу, що стараються дуже
дуже на даний час більше зробити неможливо. Садик хороший в нас. Зараз прийшли сюди в школу, переїхали з села Вершав з дочкою. То нормальна школа теж. В місті Іршаві садочки повністю наповнені. Облаштоване подвір'я, зроблені косметичні ремонти в приміщення. Але потрібно замінити фасад та оновити будівлю зовні. Садочок ми відкрили, зробили поточний ремонт. Діти сьогодні ми прийняли у гарні, світлі, частенькі приміщення. Полаковано, побілено, прибрано, як погодні умови дозволяли, так ми старалися. Під погодні умови підстроювалися і все зробити. Дуже, подивіться, дуже треба зробити, але необхідно нам зробити ще фасадну частину нашого закладу. Тому що 11 років, як ми робили фасад, і воно вже потребує ремонту. В селі Добрівка встановили нові вікна, проте бракує кухонного обладнання. Також садочок потребує оновлення двору та облаштування дитячого майданчика. Проведено поточний ремонт, садик відкрився. У таких нагальних дуже питаннях вирішились ми питання. Ну, і маємо ще декілька таких невирішених, з якими ми вже зверталися. Ми маємо потребу дообладнати наш двір, фізкультурний майданчик, огорожу ззаді, спереді маємо огорожу, ззаді нам треба дообладнати. Вона вже така старенька, потребує ремонту. Ну, на кухню, згідно нових норм ХАСПів, які вже до нас доведені, у нас немає такого обладнання, яке б відповідало сучасним вимогам. Ми теж зверталися, писали ми відношення до районного відділу освіти. В селі Ільниця садочок старенький. Дах вже в неналежному стані, треба нові меблі. Садочок, бачите, не новий, старенький, але ми робимо всі такі роботи, щоб садочок виглядав гарно, пристойно. Цього літа в нас був проведений ремонт, побілені всі групові кімнати, харчоблок побілений, всі коридори. Стосовно шкіл ситуація трохи гірша. В селі Добрівка навчальний заклад досі не забезпечений спортивною залою. Та доріжка до школи також потребує негайного ремонту. Такої страшної доріжки в'їзду в школу нема в області. Діти йдуть, падають і вчителі б'ють коліна. І нікому нічого нема до цього. Директор школи каже, що спортзал вкрай потрібен школі. Проте нещодавно в школі побудували штучне поле. Найголовнішою проблемою на сьогодні є відсутність у даному закладі спортивної зали. Ну і ще одна така проблема, яка також турбує вже досить довгий час, це погана якість доріжки, яка веде від дороги до самої будівлі школи. Також невтішна ситуація з клубом в селі Ільниця. Будівля установи розсипається на очах, актова зала в аварійному стані. Через те, що дах протікає, всі стіни та стеля мокрі, через що утворюється пліснява. Хоча клуб відвідують та тут функціонують народні колективи, перебувати тут стає неможливо та небезпечно. У нас не працює глядацький зал уже багато років у аварійному стані. І у нас потрібно зробити ремонт криші. Покрівлі. Перший кошторис, який було зроблено під час того, відколи тут я, було зроблено на 28 тисяч, а зараз він коштує 8 мільйонів, і то більше, тому що було і ще то в тому році було 8 мільйонів. Таких коштів на облаштування зали та заміни покрівлів в місцевому бюджеті наразі немає. Ходив із тими, то завжди це відмовки, що грошей нема. Ну, але справа в тому, що дійсно вже в цьому році, якщо не звернуть увагу на цю покрівлю, може бути просто сніг, як випаде, може бути в аварійному стані приміщення. Про проблему місцевій владі відомо. Проте ремонти не проводяться в зв'язку з браком коштів. Адже раніше культурні об'єкти фінансувалися з бюджету села, тепер ж бюджету громади. Найбільше, що турбує жителів абсолютно всієї громади – це дороги. Адже перше, що бачать туристи та жителі – це шлях.
в селі нашому, наприклад, як заїжджати в Лозу, там один бік підремонтували, другий – ні. Дорога, в всьому запрука дорога. В всьому, бо щоб везти в Варшаву, наприклад, секцію дитину, треба дорогу мати. А доки доїхати, дитині може знудити. Вулиці. Центр міста не дуже впорядкований. Голова територіальної громади пояснює, що фінансів для облаштування доріг наразі немає, адже через дефіцит бюджету виділяти достатньо коштів не вдається. Такі питання піднімаємо не перший рік уже у районі. І такі напрямки, для прикладу, як сьогодні Іршава-Загаття, Іршава-Чорний потік, Іршава-Усій, Іршава-Довге, значить вони на слуху вже не перший день. Навіть по цих дорогах проведені сьогодні тендерні процедури, які пройшли, які мають своїх уже виконавців, переможців. Ну, але ми сьогодні тільки можемо звертатися, писати десь у правовому полі, просити допомоги. Тому що своїми силами, однозначно, я вже сказав, при такому дефіциті бюджету, з яким ми розпочали, ми не осилимо ті дороги, які сьогодні стоять на балансі облавтодору. Проте деякі відрізки дороги все ж вдалося відремонтувати. Цього року на нашій території був зроблений відрізок дороги в селі Дубрівка. Дякуємо, що обласна адміністрація в свій час на це звернула увагу, тому що це був вже непроїзний Участок дороги. Також була зроблена частинка ямкового ремонту в напрямку Іршава села Ільниці. Ну, але це, якщо порівняти у тій довжині доріг, яка сьогодні пролягає через наше ТГ, це, ну, досить процент дуже маленький. Страждає від бездоріжжя і село Ільки. Майже всі дороги, що знаходяться в межах цього населеного пункту, не в найкращому стані. До цього ж додається проблема з каналізацією та обвалом берегів біля річок. Ці проблеми треба вирішувати негайно, каже староста села пан Федір. Є проблема із каналізацією, яку треба чим скоріше вирішувати для того, щоб було в селі чистота і порядок. Значить, є багато у нас вулиць у селі Ільницям біля 150 кілометрів. Да, значить, є проєкти складені для вирішення питань по засипці доріг. Дорога сільського села, значить, із бюджету ОТГ на даний час, раніше було із сільської ради, фінансувалося, на даний час із ОТГ Іршава. Що можу сказати, дуже багато у нас проблем є із берегоукріпленням, є багато. Значить, є практично, що береги обвалюються прямо у річки. Найскандальнішою темою для Іршавської територіальної громади є стихійне звалище, навколо якого безліч скандалів. Люди потерпають від сморду, що доноситься зі стихійного звалища. Коли сміття горить, то до сморду додається ще й запах диму. Жителі обурені, адже через те, що смітник знаходиться занадто близько до населеного пункту, вони навіть не можуть відчинити вікна. Це віддано в оренду. Люди платять за вивіз сміття, а на самом ділі сміття ніякої не сортується, не вивозиться. Окрім забруднення повітря, жителі села не мають питної води. Адже через те, що сміття поруч, вода не є придатною до вживання. Вода в нас не добра пити. У нас, наприклад, скважина 34 метри, вода з неї не добра пити. І все із-за свалки. Ми здавали на независиму експертизу воду. Вода не добра пити. Вода не добра. Обіцяли нам зробити скважину. Нема ні скважини. Ще Петро Петрович Добромільський тут ходив. Нічого не зробили. Засипають нас мусором. Мусор горів тут за тиждень. Дихати не можна було. В нас тут діти живуть. Ви, люди добрі, наші можновладці, схаменіться, зробіть уже щось. Влада територіальної громади обіцяла забезпечити жителям питну воду, але ще й досі не виконала обіцянку. Проте голова громади каже, що при обстеженні води ніяких порушень не знайдено. Питання питєвої води. Піднято було воно на рівні області, і з свого боку область брала на себе десь таку, ну, зобов'язання допомогти, я не кажу, що повністю зробити, але допомогти нам, тоді ще був Іршавський район, допомогти нам у проведенні робіт щодо встановлення скважини і башні Рожновського, для того, щоб зробити розводку води по населеному пункту частини села Дубрівка. Ну, проєкт не реалізувався, це правда.
Але всі ті моменти, котрі тоді були підняті, палочки, десь там питьової води і так далі, вони всі були провірені, значить, обстежені, і підтвердження тому не знайдемо. Сьогодні бюджет територіальної громади складається з основного бюджету та бюджету розвитку. Найбільше бюджет поповнює приватні підприємці та платники податків. Це загальний бюджет і бюджет розвитку, скажімо так, два основні. Поступлення, окрім цього, це є субвенції, які нас іде надходження із централізовано з держави. В основному це забезпечення оплати освітян. Дивіться, ми не запланували цього року багато чого би ми могли здійснити. Ми запланували цього року виконати, довести до логічного завершення і запустити стадіон, міні-стадіон спортивний біля загальноосвітньої школи номер 2, який би забезпечив спортивну школу і цей об'єкт можливістю займатися. І я думаю, що ми до кінця вересня цей об'єкт запустимо як пусковий. Він нам цього року ще обійдеться оплатити близько 1,5 мільйона коштів. Крім того, ми запланували запуск, я вже казав, котельні, яка б забезпечила тепло тут. Це також десь близько 1,5 мільйона. Ну і до всього плануємо по такій дорозі, як у нас Севастьянова, забезпечити виплату, що ми сьогодні боргуємо перед людьми, які фірму, яка поставила нам каналізацію, і плануємо там ще поставити воду. Взагалі по боргам у нас залишилося близько 3 мільйонів, які нам треба ще сьогодні заплатити за ті роботи, виконані попередником, фірмами, які взяла на себе зобов'язання міська рада. Тепер щодо бюджету. Є бюджетоутворюючі однозначно організації, які, скажімо так, вносять леву участку. Для прикладу, це сьогодні сама ж освіта, тому що основний наш бюджетонаповнюючий, скажімо так, резерв – це ПДФО. Так? І заробітної плати ми отримуємо податок на додану вартість. І та галузь, котра сьогодні забезпечує навчання наших дітей, з тої суми, яку вона дістає заробітну плату, 60% ми отримуємо ПДФО в наш бюджет. Це система охорони здоров'я, сплата із робітників. Нам сьогодні дорогий кожний працюючий, оформлений згідно закону, тому що він є платником податку. І це поступає в місцевий бюджет. Тепер щодо бізнесу. На території нашої міської ради розташовані такі підприємства потужні, як «Берегкабель». Ми дорожимо цим також підприємством. Це інвестиційний свій час проєкт, який прижився, слава Богу, і працює сьогодні. Це підприємство «Клен», деревообробне підприємство, яке вже не один рік працює на теренах сьогодні Іршавського району, а сьогодні міської ради. Це товариства з обмеженими відповідальністю, значить, які розміщені на території нашої ТГ. Навіть взяти ту же кооперацію, котра сьогодні, слава Богу, працює і оформляє всіх законно, і сплачує також податки. Ну і нікуди не дінемося від тих, і не хочу нікуди діватися, я їх люблю, поважаю, стараюся десь по мірі можливості створити ті умови, щоб вони сьогодні хотіли бути і розвиватися на теренах міської ради, це приватний бізнес. ФОПи, котрі сьогодні виживають як можуть, але платять чесно податки. От це наш основний потенціал. Тепер щодо бюджету розвитку. Тут ми сьогодні виставили на продаж декілька земельних участок, які поповнили бюджет розвитку, і ми маємо можливість із них закрити ті питання, які ми запланували на цей рік. Це однозначно сьогодні плата за землю всіх, як об'єктів юридичного напрямку, які оформлені, так і приватних підприємців. І однозначно це всі дворогосподарства, котрі сьогодні сплачують за себе, за свої земельні ділянки і так далі. І податок на майно. Це наш і резерв ще на сьогодні, тому що ще багато чого треба інвентаризувати і довести до логічного завершення.
Тож ми проінспектували життя у громаді та готові виставити об'єктивні оцінки різним сферам розвитку громади. Медицина – 7 балів, освіта – 8 балів, культура – 5 балів, інфраструктура – 4 бали, благоустрій – 3 бали, наповнюваність бюджету – 7 балів. Тож, відвідавши новоутворену ОТГ, ми побачили всі плюси та мінуси, на які варто звернути увагу. В кінці року ми повернемось сюди, аби побачити, чи вдасться виправити теперішні помилки.